І до міжнародних подій. Троє людей загинули, майже 900 отримали поранення внаслідок сутичок під час референдуму в Каталонії. Влада Іспанії намагалася перешкодити голосуванню, яке називає незаконним. Натомість у каталонському уряді заявили, що не потребують згоди Мадрида, аби відокремитися. І вже оприлюднили результати підрахунку голосів. Кажуть, 90% виборців висловилися за незалежність від Іспанії. Щоправда, участь у волевиявленні взяли менше половини каталонців. Тисячі каталонців до самого ранку не залишали виборчі дільниці, де відбувався підрахунок голосів. Люди боялися, що правоохоронці знову спробують зайти у будівлі і забрати урни з бюлетенями. Це захопливий вияв самоідентифікації людей. На цій дільниці усе минуло законно і добре. Незважаючи на те, що деяким людям сьогодні довелося відстоювати своє право голосу примусом. Насилля з боку поліції – це жахливо. За останніми даними, понад 800 людей постраждали під час вчорашніх сутичок із поліцією. Правоохоронці застосували гумові кулі та сльозогінний газ. Людей били кийками просто по обличчях. Після голосування десятки тисяч людей зібралися на площі у центрі Барселони, співали гімн регіону і скандували «Так незалежності, ні диктатурі». Ми – жертви, не вони. Вони хотіли силоміць позбавити нас права на волевиявлення. Нам довелося тікати від поліції, аби просто віддати свій голос. Ми не злочинці, ми не корумповані чиновники, як вони. Ми просто хотіли проголосувати. Це наша перемога. Люди пішли і проголосували з піднятими догори руками під ударами поліцейських кийків. І з нашого боку не було ніякого насилля. Ми мирно відстояли свої права. Уже вночі на події відреагував прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой. Він звинуватив керівництво Каталонії у насиллі і заявив, що результати референдуму ніхто не визнає. Жодного референдуму про самовизначення в Каталонії не відбулося. Ці події лише шкодять нашому співіснуванню разом. Більшість каталонців показали, що вони дотримуються закону і не взяли участь у цьому фарсі. Правоохоронці теж діяли на підставі закону і виконали свою роботу. Офіційний Мадрид вважає референдум незаконним, а каталонську владу називає сепаратистською. Президента Каталонії Карлоса Пучдемона погрожували заарештувати, а регіональний парламент розпустити, якщо голосування усе ж відбудеться. Попри спроби поліції зірвати голосування, у референдумі прийняли участь понад 2 мільйони 300 тисяч людей. Це більше 50% каталонців, що мають право голосу. За останніми даними, понад 90% з них сказали «так» відокремленню від Іспанії. Тепер місцева влада обіцяє проголосити незалежність протягом 48 годин. Але як це зроблять – невідомо. У місті і досі тисячі іспанських поліцейських та спецпризначенців. Із Барселони Олексій Пшемиський, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер».